Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Деякі українські громадяни за НАТО, за НАТО, дуже занадто серйозно сприйняли заяви президента України про те, що росіяни готують різноманітні операції під кодовою назвою майтан 3 Знаєте, я задумався про те, що якщо прибрати залужного, то ми можемо не виграти. А от якщо прибрати офіс президента, то не програємо. Опа, опа, опа. Хтось, хтось кличе. Зносім! Зносім кляти! О, потримайте моє пиво, я уже в дорозі. Я тут коротенечко до вас, бо просто вже вражає масштаб ідеотизму ідеократії, яка в нашій країні відбувається. А... І так, давайте так почнемо з того, що в мене немає бажання засуджувати тих, хто голосував за цю владу, але до вас окремо звернення, тому що люди, давайте вмикати критичне, критичне мислення. Воно воно виховується, ми з цим ніхто не народжуємося. До чого все це я кажу? До того, що е, зараз я бачу ось ці табори, од, одні, один табір е, це про ті, хто, типу, я нічого не знаю, в мене все, в мене все в мене все вимкнуло, світла немає. Інше це Зеленський, це охіренний чувак, і ви, взагалі він просто one love фореве. Друга позова, половина третя половина вам каже, ви що, схаменіться, ви дивіться, що воно робить. І, на жаль, на жаль, на великий жаль, ось ті, хто вам кажуть, що ви подивіться, що воно робить, ну це правда, це реальність. Хочете, ви її бачити чи ні, це інше питання, але вона така і існує. Це це реальність. Якщо... Президент прислухався як і до нашої контррозвідки, яка казала, що буде наступ, так і до західних партнерів, а не зараз приходила або звинувачувала, що дуже мало грошей щось нам дають. Ні, е -е, пане президент, ви мали про це думати раніше. Так от, то, це призвело до того, що наші, наша армія, наші війська, які боронили і стояли на позиціях. Початково вони могли по-перше, переміщатися, по-друге, мінувати, по-третє, підривати мости, щоб зупинити цей понапроштовх ну, російського війська, і це дуже важливо. Проаналізуйте дії людини, ну зробіть висновки. І ну, якщо на сьогодні ми не будемо, ми не, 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 не об'єднуємося, якщо ми сьогодні не будемо розуміти взагалі, хто є насправді ворог. То ми будемо платити дуже велику ціну. Ну Боже мой, живете ось з цих своїх реальностях, якихось інших, не в тих, яких живу я. Як ви ж не можете зрозуміти, що ворог то не у Кремлі, ворог то там, там, так, на тій клятій вулиці, там, де стоїть офіс, офіс президента, там, там сидять вороги. Ой, ой, як ви не можете зрозуміти? Все, все вказує. На це, чому ви цього не бачите? Боже мій, боже мій хтось, хтось, ну хтось скажіть, що я права, будь ласочка Багато хто з патріотичних українців, згадуючи, зокрема початок повномасштабної війни, наводить приклад розмінованого Чонгару, пропуску московської армії на південь України, наслідком чого стала окупація значної території, смерті десятків тисяч цивільних, смерті багатьох тисяч українських воїнів. Хтось говорить в цілому про повний провал підготовки до війни. Хтось говорить про те, що дві білоруські дороги можна було заблокувати одним батальйоном, один батальйон на одну дорогу, правильне мінування протитанкові рови і так далі. І тоді московська армія не дійшла б за добу до Києва, фактично до межі Києва. Не було б тих всіх речей в Бучі, в, в Гостомелі, тих всіх речей, від яких волосся стає дибки, не тільки в українців, а й в цілому світі. Це все наслідки бездіяльності Володимира Зеленського. І це зрада. Хтось каже, що гостомельський аеропорт було створено бригадою Нацгвардії, і її на початку лютого відвели і залишили тільки фактично строковиків охороняти гостомельський аеропорт, який хотіла московська армія. Використовувати як базу для свого десанту, тобто захопити, а далі швидко туди доставляти все, що їм було потрібно, і літак мрія там був залишений для того, щоб ним потім московська армія могла скористатися. Все це перераховують, кажуть, зрада. А я стверджую, що Володимира Зеленського неправильно називати зрадником. І зараз я поясню вам, чому зрадити може тільки свій. Зрадити український народ може тільки той, хто є своїм для українського народу. В Який час Володимир Зеленський став своїм для українського народу? В час, коли казав в інтерв'ю, що мене з Україною взагалі нічого не поєднує. В час, коли агітував За Януковича. В час, коли висміював геноцид українського народу Голодомор. І в деяких сенсах він продовжує висміювати Голодомор зараз. Ну, не він, а в цілому зелена влада. В час, коли Україну порівнював з порноактрисою, тоді він став своїм. Чи коли він став президентом, він став своїм Ага. і почав топтатися по всьому українському, запустив процес, страшний процес для українців, розпродажу української землі і надр. От, бачите, бачите, аргументовано. Аргументовано не свій, не свій, тому що не свій. І все, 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 кінець. Все, давайте закінчимо цю багадільню. Все, все, догралися, да догралися, все. все. Панове, співгромадяни. Звернення від магістра політології Дмитра Клименка. Людини, що, як то кажуть, різноманітні люди у коментарях куплене чи то Порошенком, чи то Єрмаком. Коротше, усіма куплене. А тому. Вкрай нейтральним річ у тому, що сьогоднішній час дійсно важкий для усіх нас. І в першу чергу не через внутрішні проблеми, як би це не звучало зараз у контексті всього, що ви почули. В першу чергу, це через зовнішні проблеми, які стосуються якраз таки внутрішніх проблем, що ворують усередині наших союзників або партнерів. Ну так чи інакше, немає різниці, як називати Захід у контексті нашої війни з росіянами. І ми зараз перебуваємо в цьому етапі. І я розумію емоції усіх. Проте, безумовно, усе почуте, що ви зараз почули з трьох різноманітних джерел, як то кажуть. Це просто відео, десь, що вирували у Тіктосі, які я вичепив для того, щоб, як то кажуть, подати загальну картинку того, що відбувається в інформаційному просторі у контексті конкретної аудиторії. Але ми повинні з вами розуміти, що ми можемо знайти безліч, безліч реально безліч причин. Проблем, які ми сьогодні маємо проблем різного характеру, проблем пов'язаних як із владою, так і з державою, так і з історією, з ворогами, і друзями, і всіх, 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 всіх проблем, навіть тих проблем, що пов'язані саме з трьома різноманітними спікерами у цих відео, різними громадянами, кожного також існують свої проблеми, що жтовхають його або її, або їх неважливо, до конкретного мислення. І ми на цьому каналі розбирали все це у різноманітних відео, різноманітні аргументи, аргументації, контраргументи. Юра Бутусов, не Юра Бутусов, Яніна Соколова, не Яніна Соколова, позиція влади, не позиція влади, яка різниця, що там розбирали, не розбирали. Яка різниця? Тому що, якщо ти вже почав вірити у своє, у якусь свою інтерпретацію реальності, в якій ти перебуваєш, то. Цю людину вкрай важко переманити на свій бік. Вкрай важко щось доказати, тому що віра, вона понад доказами, тому що вона походить від ірраціонального, а не раціонального. Але ми всі з вами, і ті, хто любить Зеленського, і ті, хто не любить Зеленського, і ті, хто ненавидять, переживають і все таке інше. Коротше, увесь спектр нас як. Сукупності, як спільноти, як усіх українських громадян, ми зав'язані навколо однієї проблеми. Маємо спільну мету. А спільна мета полягає у перемозі над нашим ворогом. І так вже сталося, як то кажуть, з низки тих самих причин-наслідкових ланцюжків. ми Прийшли до цих проблем, що у нас зараз вирують, до цієї мети, що ми маємо, з тим, що ми маємо, тобто з тими людьми, які стоять у владі на чолі нашої держави, з тими інституціями, з тими перевагами та недоліками. І це не означає, що ми не повинні над цим всім працювати. Так, я тут хочу це підкреслити. Але проблема полягає в тому, що ми пов'язані з цими особистостями, якщо можна так виразитися. Ми пов'язані намертво цими ланцюгами долі. І ми маємо пройти цей дуже складний етап. Історії нашого розвитку як незалежної держави з тими людьми, які стоять на чолі цієї країни. Подобаються вони чи нам, не подобаються? Чи творять вони щось корисне чи погане, допускають помилки чи ні, але ми повинні це пройти, цей етап разом з ними. Чому? Тому що альтернативою цьому є поразка. Не тому, що Зеленський це наша, наша, наша бубочка доля перемоги, не тому, що він калюч до перемоги. Ні, тому що відсутність або повалення цієї людини з цієї посади це делегітимізація всієї держави. І ті люди, що закликають фактично до цього, вони на жаль. Якби мені не було прикро це говорити, закликають до нашої поразки. Так, вони це роблять з відчуття пориву, я би навіть сказав, до встановлення справедливості. Вони це хочуть зробити, аби, ну, як вони вважають, відновити. Ту справедливість, яку вони хочуть бачити у нашій країні, з різноманітних причин, з різноманітних ідеологічних переконань, з різноманітних персональних уподобань, і так далі, що має місце так чи інакше, у житті кожної людини, але. Вони ці люди не розуміють або не хочуть розуміти, або навмисне підігрують такі ситуації, в якій Україна як держава перестане існувати. І прикладів ми мали у своїй історії дуже багато стосовно цього. І от історія кожен раз підкидає нам доволі просте насправді випробування. Чи можемо ми... Пройти відповідальний для себе шлях з тими людьми, які нам не подобаються. Так, вони наші співгромадяни, тому що і Зеленський, і всі інші його команди, і так далі, це також громадяни України. Так, вони нібито мають з нами більш спільно, ніж наші вороги. Але вони так нам не подобаються. Ну, я маю на увазі тим людям, що були представлені у тих відео. Вони так нам не подобаються. Вони не робили так багато поганого ну, з нашої точки зору. І. Все таке інше. І от от кортить, кортить, зробить щось таке правильне, щоб нарешті, нарешті все було виправлено, щоб все пішло по хорошому шляху, і ми пішли крокувати до нашої перемоги. Але проблема полягає в тому, що нашим балом правлять інституції, які не складаються з однієї людини. Так, українську державність зараз уособлює президент. Але всі ті проблеми, що були так чи інакше пов'язані з функціонуванням взагалі української держави в цілому, були пов'язані з проблемами у її інститутах, у законах, у практиках, традиціях, звичках, нормах, етиці, моралі і так далі. І як би це не було б прикро, як би це не було складно в першу чергу для і. Прийняття і сприйняття, і нарешті розуміння всієї проблематики нашого процесу політичного в країні в першу чергу треба змінювати саме етику, мораль, звички, традиції, норми, порядок, закони і так далі. Тому що саме це, саме це курує. Нашими діями усередині цього суспільства не конкретна особистість, що така гадіна наробила цього, цього такого багатого, дуже поганого. А ось те, що я перелічив. Але змінювати звички, традиції, норми і бла бла-бла. Це ж потрібно реально робити надзусилля. Це ж не зелену владу зносити. Це реально потрібно змінювати себе, змінювати своє оточення, вимагати від свого оточення змін, ругатися з ним, конфліктувати, тому що люди не хочуть змінюватися ніколи, тому що всі зміни вони відбуваються у процесі кардинального злому і болю в першу чергу страждань, і взагалі еволюція. Це не процес, коли всі такі а давайте розвиватися. Це процес, коли вмирають ті, хто не адаптований. Така вона історія життя. Життя воно дуже-дуже прискіпливе до своїх творінь. Воно дуже вибагливе і вимагає від своїх створінь надзусиль. А оте от знести щось і ось це покращиться, ну це не надзусилля, як би це не звучало у контексті реальних політичних протистоянь і так далі. Тому хочете ви цього або не хочете. Я тут же не звертаюсь до своєї аудиторії, я просто звертаюсь, як то кажуть, у простір, у космос наш український. Хочемо ми цього або не хочемо, ми пройдемо цю війну з одним лідером. Цей лідер, він буде нас. Вести, управляти війною і так далі. І річ у тому, що як би це дивно не звучало, і його інтерес полягає в тому, щоби. Ця війна була виграна, як би це не подавалося, не інтерпретувалося, і як би це не хотіли в зворотній бік показати люди, що зневажають нашого президента, і цих людей також багато, тому що ось це протистояння політичне стадіон, так стадіон, і не тільки тут варто зауважити, тому що я, як бачите, не вказую на конкретних людей і конкретних політичних акторів, і так далі, тому що. Зеленського можуть зневажати і ненавидіти не тільки люди, що підтримували умовного Петра Порошенка, до цієї когорти людей можуть доєднатися дуже-дуже багато різноманітних прошарків різноманітного населення. Але реальність, вона, як казала дівчина з другого відео, вона насправді одна і вона вкрай жорстока, якщо ти не приймаєш правила гри цієї. Реальності. Тому я бажаю усім діячам з цих відео нормального життя і зменшення ось цього, як то кажуть, психологічного напруження і намагання направити свої зусилля на, на контекст нашої перемоги, безумовно, на ціль, яку ми всі спільно маємо, і робити все, що від тебе потребує, цей важливий історичний час. А це в першу чергу означає, пані та панове, що ми з вами повинні фінансово забезпечувати всім, чим можемо, сили оборони України і допомагати державі там, де вона в силу низки об'єктивних і суб'єктивних причин цього не може робити. І тому не забувайте підтримувати ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. А я як завжди нагадую, що ви можете підтримати цей канал лайком, коментарем, висловлювати. Свої думки у коментарях, мені дуже важливо знати, що ви думаєте з приводу цих відео і не тільки ось цієї позиції, що вам припадає на думку. А також підписуйтеся, ставте дзвоночки, щоб вам приходили повідомлення про вихід нових відео на цьому каналі. Можете ставати спонсорами цього каналу, як це вже зробили інші, тим самим допомагаючи мені бути незалежним, де й взагалі, як то кажуть, відчувати себе вільно в нашому інформаційному просторі. І я, як завжди, вам кажу, що, попри все, ми з вами незабаром побачимося.